Микола Сачко – уродженець найбільшого міста в Австралії Сіднею. До України, не дивлячись на вік та проблеми зі здоров'ям, приїжджає часто. І якщо раніше купував в основному сувеніри, аби потім вдома їх продати та купити те, що потрібне нашим військовим, цього разу вирішив, що повезе в Австралію футболки, присвячені коломийським едельвейсам. Ми беремо це до церковної крамниці в Австралії, щоб продати і допомагати українцям. Ми там робимо футболки теж з тризубами і все, а це звичайні 10-ту бригаду ми хочемо допомагати, бо мій дідо і тато з Коломію, і це їхні бригади. Тато був першу дивізію, і дідо був січовий стрільців, і навіть ми маємо родини, що робить тут у вашій ратуші. Вперше, згадую, пан Микола приїхав до України у 2005 році, а потім побував на Майдані. Наразі він на пенсії. Зізнався, що хотів все своє майно в Австралії продати і переїхати на батьківщину своїх батьків. Однак війна внесла корективи у його плани, і він почав активно волонтерити. Я можу бути тут, що я буду чекати, заки ваші військові виграють, і тоді я прийду і кажу, да, ми виграли. Ні, ви виграли, не я. Я можу стояти з вами. Бо або я не буду прийти тут, не як, я не можу показати лиця. Як я можу це сказати, що я сідав там через цілу війну і не прийшов допомагати, це дурниці є. Микола Сачко каже, що хотів би частіше приїжджати до України. Однак це доволі важко, адже щоб долетіти до Берліна чи Варшави, треба потратити понад добу. А потім ще й дорога до батьківщини. Волонтер додає, що багато австралійців, особливо українського походження, підтримують його та поїхати до України поки не наважуються. Вони бояться все. Знаєш, вони думають, я варят, що я йду тут до України. Я кажу, тут війна не на кожну вулицю. Ти можеш прийти тут і бути у Карпати чи десь. Так, ми маємо цей повітер тривоги, а Україну ви маєте дуже добре підземні вали, де можеш сховатися. Не мусиш боятися. І я вірую, наші військові і ці повітря військові, вони, знаєш, дуже добре, вони дуже добре тут. І я вірю, що, знаєш, у Карпати все, то не так погано. Приїжджає пан Микола до України зі своїм талісманом, іграшковим кенгуру. Називає його капеланом, адже й сам дякує в українській церкві. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».